вітаю всіх, хто долучається до продовження нашого етеру. Замість старого кладовища на Кам'янецькій буде меморіальний парк. Так вирішили депутати Хмельницької міської ради на крайній сесії. Який ресурс планують витрачати для такого перевтілення? І які могили та надгробки становлять там історичну цінність? Про це будемо спілкуватись із начальником комунального підприємства Хмельницька міська ритуальна служба Сергієм Бортником. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, шановні глядачі. Пане Сергію, знаю, що попри те, що на старому кладовищі з 60-х років уже не здійснювали поховань, але все одно офіційного статусу закритого кладовища, як закрите кладовище, це немало. Чи у цей момент юридичний вже владнали? Так, дійсно, відбувалася така колізна ситуація, коли в 1964 році старе кладовище на вулиці Кам'янець, по вулиці Кам'янецькій для поховань офіційно закрили. Але статусу офіційного закритого кладовища йому не надали. Тому раніше нами була проведена робота, було офіційно винесено рішення про закриття даного кладовища, після чого ми провели інвентаризацію. Ну і от на минулій сесії, на минулому тижні, кладовище вже набуло статусу меморіального парку. Ви згадали про інвентаризацію. Вона вже теж повністю завершена? Так, дана інвентаризація у нас тривала майже 2 роки. Її проводив наш один з місцевих краєзнавців, це Ярослав Михайловський. Під час даної інвентаризації кожну могилу, кожне поховання, яке є на даному кладовищі, яке мало, скажімо, наочно ми його могли помітити, воно було відзначено на карті кладовища. А також внесено в саме дана могила внесена була в список могил, які є. На сьогоднішній день ми маємо близько 2000 поховань, яких ми виявили, і вони всі є зафіксовані. Частина з них є безіменні, тому що там уже нічого не можна було виявити, хто там захоронений, саме яка людина. А частина були з іменами. Також нам допомагало багато місцевих мешканців, оскільки раніше дописи були і в мережі Фейсбук, і на засобах ЗМІ наших місцевих про те, що кому відомо, хто з родичів, близьких є поховання на даному кладовищі, щоб люди повідомляли, щоб ми вносили це також в даний список, який є, щоб воно вже було на майбутнє в архіві, було чітко зафіксовано. Були такі випадки, що дійсно вже сліду не було від поховань, але люди говорили, що там... Так, такий випадок був і не один, особливо після останнього ефіру саме на вашому каналі, коли теж був прямий ефір і велась мова за це, після того до нас почали інтенсивно звертатись мешканці міста Хмельницького, приносити фото рідних навіть показувати, вказувати, де вони саме були поховані, хоч від могил вже нічого не лишалось. Були такі могили, що могила мала, скажімо, наочно ми її бачили, але вже даних про те, хто там захоронений, не було. Але близькі вказували, що то мій прадідусь чи прабабуся, що саме такий-то, такий-то, такий-то. Таких було багато випадків у нас. Член ІКОМОС і заступник директора з питань охорони культурної спадщини Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Сергій Шпаковський продемонстрував нам документ, датований 90-м роком минулого століття, у виставках якого йдеться про відомчий вандалізм і необхідність збереження кладовища. Подивимось. Така унікальна книга. Так, це у нас «90-го року». Вандалізм на цьому відомстві уничтожив час польського кладбища і устроїв на цьому місці автостоянку. Ось, чорним по білому. Ще той період піднімали питання щодо збереження. Це кінець 80-х років. Якщо ось сектори військового кладовища. Ось. Перше. Православне кладовище. З пам'ятками історії ось у ці могили. Відмічені. Ось тут. Ось сектор католицького кладовища. П'ятий. Ось. Ну і ось ця територія, яка попала частково під забудову ось тут. Тобто це навіть приватні будинки. Угу. Сюди зайшли в цю сторону.
Ну і, зокрема, ось бачите, це у нас єврейське кладовище. Так, сюди. Ну, а ця частина попала під забудову. Тобто, її вже в наявності ми не проглядаємо. Ось це. Те, що старе кладовище набуває статусу меморіального парку, чи точно це вбереже від продовження, від подальшої забудови? Так, дійсно, те, що сказав Сергій Михайлович раніше вище, дійсно, воно мало місце і воно є таким, що відбулося. Це частина, скажімо, від військового кладовища, вона відійшла під стоянку, на іншій частині кладовища католицького, польського, там збудована була багатоповерхівка. Деякі будинки приватного сектору збудувалися, а також деякі комунальні підприємства стоять на старому кладовищі. На сьогоднішній день ми, що саме головне, я вважаю, що ми чітко відбили існуючі межі, які є на сьогоднішній час, що вже ніхто, скажімо, межі меморіального парку їх змінити не зможе, тому що вони чітко вже відбиті і зафіксовані. Кожне поховання, яке там є, воно вже чітко зафіксовано, ну, чого раніше не було. І до чого от воно призвело, що от Сергій Михайлович вказував, що межі кладовища було зайняті під забудову. А чи відомо вам, які раніше, до часів у тої забудови, які в згаданому документі названі вандалізмом, то які межі мало це кладовище і тепер скільки гектарів буде становити меморіальний парк? Я почну чуть-чуть раніше трошки. Значить, дане кладовище, воно у нас розташоване по вулиці Кам'янецькій, так? Нашу вулицю Кам'янецьку я взагалі назвав би, скажімо, великим некрополем, оскільки перше кладовище, яке у нас існувало міське, це було район П'ятого колеса, цей район, коли воно стало заповнене, кладовище перенесли вище на околицю міста, це була сучасна територія між вулицями Володимирською та вулицею Гагаріна. Коли це кладовище теж заповнилось уже, кладовище знову перейшли на наступну околицю, це починаючи від Фельштинського переїзду, і вище 700 метрів по довжині воно мало. А також в ширину воно мало, скажімо, від вулиці Кам'янецької сучасної, приблизно по вулицю Депутатську, яка сьогодні, на сьогоднішній день існує, йде це до пожежної частини. Це такі були межі кладовища. Ну, от ми бачимо, як на сьогоднішній день вони зникли. То от про яку територію ми говоримо, коли згадуємо про меморіальний парк? Значить, на сьогоднішній день під меморіальний парк відведено 5,5 гектарів. 5,5. Днями ви провели екскурсію для нашої колеги Світлани Поробок. Подивимось фрагмент цього сюжету і продовжимо розмову. Кладовище на вулиці Кам'янецькій Хмельницького відтепер має статус меморіального парку. Історик та краєзнавець Сергій Ісюнін каже. В нашому місті давно вже було потрібно зробити на місці старовинного цвинтаря, щоб по вулиці Кам'янецькій дійсно такий меморіальний комплекс. Тому що в багатьох містах Європи, ну і України, старовинні некрополі, вони не лише просто як пам'ять про людей зберігаються, а зберігаються ще і як пам'ятки історії, культури. Треба відходити від тих радянських стереотипів, коли в дійсності проходило 50 років, цвинтари знищувалися. За словами Сергія Бортника, меморіальний парк – не парк розваг. Тут не буде ні атракціонів, ні якихось розваг. Це місце пам'яті, скажімо, місце смутку. За його словами, не всі містяни сприймають цвинтар як місце смутку та показує закуток, де, каже, розважаються молоді люди. Статус меморіального парку або ж парку пам'яті, розказує Сергій Ботник, присвоїли, аби покінчити із безладом, бо тепер майже 5 гектарів кладовища належить не приватним людям, а місту. І ритуальна служба, говорить її начальник, може упорядковувати цвинтар. Начальник ритуальної служби каже, уже почистили захаращені могили невідомих, встановили на них металеві хрести і щороку садять молоді дерева на місці старих, зрізаних чи які впали. Все коріння тих величезних дерев було поверхневе, і при сильних буревіях там постійно 2-3-5 дерев падало, ламалися, навіть трощили ті ж інші пам'ятники. То ніякої інфраструктури під те немає, тільки на частині парку є освітлення, з доріжками також проблема. Планується, що роботи з благоустрою розпочнуться у 2022 році, ми плануємо
при коригуванні бюджету весною довиділити кошти. За словами Сергія Бортника, 70 років тому частину кладовищ, яке складається з православного, католицького, військового та єврейського секторів, забудували. Та цих могилів склепів, каже, ніхто не чіпатиме, бо це пам'ять про жителів Проскурова. Як от хірурга Сергія Полозова, на плиті якого написано «Жителі Проскурова несли трину на руках у знак шани до покійника», чи ротмістр Архіповича. Заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок розповідає, інфраструктуру парку відбудовуватимуть поступово, починаючи з весни наступного року. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Із того, що ви про кладовище розповідали вже раніше, можу зробити такий висновок, що ви на посаді начальника ритуальної служби стаєте вже таким трохи істориком-краєзнавцем. Ну, я за фахом, я сам історик. Ага, це багато що пояснює. А от згадувала Світлана про ротмістра. Скажіть, будь ласка, хто це і яке значення має його поховання? Ну, на мою думку, більше би розказали наші місцеві краєзнавці, тому що я поверхнево знаю це питання. Так, дійсно, на даному кладовищі є захоронення одного з військовослужбовців царської армії. Це Архіпа Петровського, такого, за прообразом якого було створено всесвітньо відомий найпершу серію олов'яних солдатиків. Ну, яка, скажімо, дуже довгий час олов'яний солдатик лишився, війшов у вжиток всіх дітей у всьому світі. Це як колишньої Російської імперії, Європи, Сполучених Штатів, ну, по всій нашій планеті знають олов'яного солдатика. І от саме за цим образом цієї людини його створили, і поховання даної людини є у нас на кладовищі, яке теж, скажімо, його могила руйнується, з якою необхідно догляд, реконструкція, відновити. Ну і щоб просто кожен хмельничанин знав, що от в нашому місті от спочиває така от людина. Маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Слухаємо вас. Добрий день. Вечір. Скажіть, будь ласка, є в реєстрі захоронення Мазур Василій Сергійович? Ну, я зрозумів питання, але скажу, зафіксовано біля 2000 людей, які ми чітко зафіксували. Тому в пам'яті я їх фізично всі не можу вмістити. Для того, щоб чітко зняти. За якою адресою вам необхідно... ми можемо звернутися до вас? Так, ви можете підійти з 8 години по 19 на Толстого 5. Це СКП Хмельницька міська ритуальна служба на прийом замовлень. Толстого 5, да? Так. 5А, підійти. Дякую. І вам нададуть інформацію. Дякую за відповідь. Ще в сюжеті згадували про Сергія Полозова. Що більше вам відомо, окрім того, що він був відомим у Проскурові лікарем? Бо ж чули, що на плиті, ну, принаймні, я не помітила там дати народження, смерті, чи, можливо, вже є? Ну, дана плита, це плита була ще, яка за його смерті була поставлена на його могилі. Скажу, так сталося, що за цю людину я з усіх, хто є захоронений на даному кладовищі, я дізнався в найпершу. Це був тільки перший рік, коли я перебував на даній посаді, і до мене підійшов один із наших краєзнавців, Ярослав Михайловський, з яким я теж на той час познайомився. Ну, от він мені сказав, що є у нас поховання на кладовищі такої людини, яка на початку ХХ століття за свої кошти їздила по всій Хмельницькій області, лікувала людей, не дивлячись ні на що і ніякого, організовувала медичну службу, скажімо, у нашому місті він був таким початківцем. Ну і коли він помер, то люди на руках його несли на кладовище. Коли Ярослав завів мене на дане кладовище, ми побачили, що дана плита лежала взагалі збоку, лише за описом, що він захоронений зліва від генерал-майора Троїцького, що його могила. Ми знайшли дану могилу, встановили на місце дану надгробну плиту, там заляли невеличку бетонну основу, щоб його було видно, в подальшому воно не руйнувалося. А також Ярослав знайшов близьких даної людини Сергія Полозова, які на сьогоднішній день проживають в Росії, в Санкт-Петербурзі. Знайшов з ними зв'язок, вони сказали, який би напис вони хотіли бачити
на могилі свого прапрадідуся. Ну, ми це все зробили, і на сьогоднішній день вона існує. Чи відомо вам про роль цього лікаря, відомого у Проскурові, під час проскурівських погромів? Ну, за дане я нічого не скажу. Під час так званих проскурівських погромів є така видатна особистість, яка похована на даному кладовищі, це священик Качуровський. Можливо, ви чули, можливо, ні. Це священик, який вийшов на захист євреїв. Ну, і намагався зупинити це все. Ну, і, скажімо, це один з християнських священиків, який віднесений до лику святих в іудаїзмі. Ну, це взагалі нонсенс. І в честь якого на алеї всіх святих в Єрусалимі висаджено дерево кіпарис. На сьогоднішній день воно навіть росте, і він вважається святим, і в честь його висаджено дерево на алеї святих. Цікава інформація. Я чому запитувала, бо ви згадували про Михайловського, а я раніше у нього читала якраз про Полозова, що він теж допомагав в ті часи проскурівського погрому, теж допомагав євреям. І що під час його похорону було багато євреїв. Дякую вам, що згадали про священника Кочуровського. Про могили, які мають пам'ятко-охоронний статус, нам розповів згаданий уже Сергій Шпаковський. Просимо ще цей фрагмент. На православному кладовищі, саме в його північно-західній частині, в нас є одиночні могили саме підпільників, які загинули в 1943-44 роках тут. У місті Проскурові, Хмельницькому. Вони в нас мають пам'ятко-охоронний статус. Це відображено на картографічних джерелах і, відповідно, в історико-архітектурному опорному плані міста Хмельницького. Вже 3 місяці. Ось ця територія. Бачите? Ось вона. Так? Якщо ми її збільшимо. Ось у нас могили. Пам'ятки історії в цім квадраті. Ось далі могила, значить, біля ритуальної служби, да? Жертв нацизму, точка. Все це в базі даних уже Міністерства культури і інформаційної політики. Крім того, в нас там є і щойно виявлені об'єкти за видом історія. Це, зокрема, могила протодіякона Качуровського, який загинув під час погрому 1919 року і похований там. Вона теж має пам'ятко-охоронний статус. Зокрема, ми працюємо зараз над наданням статусу могилі англійського льотчика, який теж тут похований, який помер під час Першої світової війни в місті Проскурові. Пане Сергію, можливо, поділити ще інформацію про того англійського льотчика? Так, поділюсь, звісно, ну, це був не льотчик, це був лейтенант Віктор Едвардс. Він служив бронетанковому полку і отримав поранення. Якщо не помиляюсь, в 19-му році від поранень в місті Проскурові він помер. І могила лейтенанта Едвардса знаходиться на нашому старому кладовищі. Ну і що саме цікаво, от кожного року, а то й декілька разів на рік, на могилу до даної людини приїжджають представники посольства Великобританії. Цього року також я бачив військовослужбовців НАТО, які приїжджали на його могилу з Великобританії. Також було віднайдено родичів лейтенанта Едвардса. На даний час вони проживають в Австралії. І також знають про свого прадіда, який є захоронений в місті Проскурові колишньому. Ну, як я знаю, декілька років назад вони з Австралії сюди до нас в місто на могилу до прадіда приїжджали. От це швидше такий унікальний випадок, коли стільки уваги іноземці приділяють своєму предку. Чи є ще подібні історії? І, можливо, про проскурівчан відомих також розкажете, наскільки це популярно відвідувати родичів, відомих своїх родичів, похованих уже давно. Ну, скажу, така могила, ну, що от мене найбільше здивувало, що вже минуло майже, ну, 100 років з могили прадіда цих людей, підданого королеви Великобританії, але вони не забули про звичайного свого солдата, лейтенанта, який загинув на полях боїв Першої світової війни. І за його могилою вони опікуються і постійно, ну, представники Великобританії приїжджають. Це для мене було дивно, оскільки ми бачимо
Дане кладовище, ну, воно ділиться на польський сектор, православний і єврейський, цьому раніше ділились. Ну, польський сектор, більш-менш польська громада його кожної весни, вони доглядають, наводять там прибирання, сміття. А православний сектор, він найбільше занедбаний. Хоч, скажімо, предки, нащадки цих всіх людей, вони і проживають в Україні, в даному місті. Ну, мало хто ходить уже до предків на дане кладовище і знають їх. Скажімо, єврейський сектор завдяки громаді Хесед-Беш та пану Ігорю Ратушному, вони давним-давно вже створили меморіальний парк, назвали його «Світло душі». Всі могили, які були, вони давним-давно вже зафіксували, пам'ятники вони частково відреставрували, вони давно це запустили. А, скажімо, наша громада Проскурівська, ну, саме православна, вони цей процес чомусь зупинили і, скажімо, запустили. От є чому православній громаді Проскурівській повчитися. Ну, так, скажімо, ви ж приклади, які є. Скажімо, так, можливо, воно навмисно так було. Така от, скажімо, сумна доля православної каплички, яка існувала на даному кладовищі. Вона існувала в північній частині даного, північно-західній частині даного кладовища. І навіть в 80-х роках там ще проводились богослужіння. І коли в середині 80-х років приїхав єпископ з Вінниці в місто Хмельницький, в даній капличці в 53-му році був похований єпископ Анатолій Бусел. І провів єпископ Вінницький в 85-му році, провів там панахиду і подав таку ідею, що необхідно її відновити, дану капличку, і розбудувати, щоб проводити більше богослужіння. І тільки він звідти пішов, і на наступний день цієї каплички за ніч її не стало, скажімо. Ну, скажімо, так раніше радянська влада непокоїлась, щоб не проводили богослужінь чи чомусь подібного. І за ніч, скажімо, православної каплички, де от вона була, і не стало. Це про православну чи про католицьку? Ні, православна, православна, саме православна. Там також була католицька. А от дозвольте ще раз звернемося до Сергія Шпаковського, бо про ці каплички він також нам розказав. Ми ще його послухаємо і продовжимо. Прошу. Дивіться, знайшов я такий гріф совершенно секретно був, так, фонд 338, опис 9, справа 15, сторінка 110. Звіт по релігіям за 1949 рік. Католицька каплиця, вулиця Кам'янецька, Дахов. Упоминається, що каплічка по вулиці Вечерчкевича і Чехова в городі Проскурово. В этой капличке насчитывается около 1000 парафіян. Капліця стала действующей после 1937 года. Це з архівного джерела випуск. Туди ходили молитися католики після того, як зруйнували костел Святої Анни. Після в другій половині 1930-х років. Зокрема, з усього Проскурова вони там молилися. Ну, вона втрачена також. Ось. І також православна часовня. На православному кладовищі місце знаходження там наявне. Хотілося, щоб за допомогою геосканування були знайдені місця, де стояла ця каплиця, де стояла часовня, досліджені фундаменти цих втрачених будівель і, можливо, з часом навіть відбудовані. Звернула увагу, маємо коментар під нашою трансляцією. Галина Ткачук пише: «Молодці, добру справу робите». Те, що стосується капличок, яка вірогідність того, що вони реально можуть бути відбудовані? Ну, скажу, на сьогоднішній день я не можу сказати, що вони точно будуть відбудовані, так? В майбутньому ми от уже пройшли, скажімо, певні етапи. Перший етап – це ми провели підготовчі роботи до створення меморіального парку. Це ми провели інвентаризацію кладовища. Далі ми от все документально, скажімо, що найбільше часу також воно затягнулося, офіційно кладовище перед цим закрити, після цього рішення виконком, потім на сесію, і вже створення меморіального парку є. В подальшому в нас є робоча група, яка в найближчий час буде збиратись, так? І саме робоча група буде вирішувати, прийматися рішення колективно, також будуть представники у нас в робочій групі є польської громади,
також наші місцеві краєзнавці, і ми будемо чітко вже бачити, що необхідно, в якому напрямку рухатись, які могили необхідно відновлювати, оскільки там навіть є пам'ятники, ну, як на них дивишся, це пам'ятки архітектури, там скульптура дуже чудова є, і від цього будемо відштовхуватись. На брифінгу після сесії, на якій приймали рішення про створення меморіального парку, Олександр Семчишин повідомив, що поки роботи власним коштом буде проводити ритуальна служба. От цікаво, на які кошти розраховуєте і в межах цих коштів, ну, що встигнете зробити, аж доки, на, як чули від новачка, так що на весняній сесії вже має бути коригування бюджету і там ще додаткові кошти будуть. Так, дійсно, були такі слова. Ну, я скажу наступне. Міська ритуальна служба, вона і так уже комунальне підприємство вклало, ну, свої кошти, це на виготовлення документації на саму земельну ділянку, також на відновлення деяких могил ми витрачались, ну і в подальшому будемо. На весняній сесії, що ми плануємо, от мене запитували теж після цієї сесії, чому не виділено було коштів саме вже на благоустрій меморіального парку. Не виділено тому, що ми тільки не було на що виділяти, оскільки ми його лише створили. На даній сесії ми офіційно затвердили створення меморіального парку, на наступну сесію ми вже подаємося на благоустрій. А до цього ми повинні виготовити проєктно-кошторисну документацію, як ми, скажімо, поки що так планували, на 22-й рік це будуть пішохідні доріжки по кладовищу. Ми створюємо комунальне підприємство, виготовляє проєктно-кошторисну документацію. Далі ми бачимо, що з місцевого нашого міського бюджету виділяється. І те, що не вистачає, комунальне підприємство вже за свої кошти далі буде проводити. Загалом прикидали, на який період це перетворення може розтягнутись і усе ж таки у яку суму має обійтись? Ну, на мою думку, дивлячись на те, в якому воно стані, за рік, за два, ми, звісно, нічого там не зробимо. Найближчі роки, це, що ми плануємо, лише пішохідні доріжки, освітлення, видерення аварійних дерев. І найперше, за що ми візьмемося, це відновлення тих могил та поховань, які ми віднесемо, скажімо, до важливих, які є пам'яттю міста. Це саме могила останнього міського голови Сікори. Там є невеличкий пам'ятник такий, ну, як на мою думку, він теж в досить такому, собі стані, скажу так, який необхідно покращити, якісь декоративні дерева, кущі, видалення старих аварійних дерев, оскільки от з старими деревами у нас найбільша біда, тому що 5-10 дерев за зиму, ну, як осінньо-весняний період, у нас падає. А скажіть, будь ласка, чи відомо вже, чи розглядали якісь варіанти, як оті могили згаданих відомих проскурівчан та іноземців, як вони в межах цього меморіального парку мають виглядати? Чи вони трішки будуть там іншими, чи якось осучаснювати, чи вони якийсь єдиний стиль будуть мати? От що це буде? Ну, я б ще не скажу, як я казав, буде робоча комісія, ми це рішення будемо. Тобто ще проєкту приймати, навіть так, приблизного немає? Ну, скажу, нещодавно я був в музеї Лук'янівський цвинтар, це в місті Києві, так? І спілкувався з директором даного музейного комплексу. Це теж меморіальний парк, Лук'янівське кладовище. Ну і от спілкуємося ми з керівником, він каже, от бачите, які от у нас гарні намогильні там хрести стоять, як класно, як у вас, що це таке, запитує, він мені відповідає. Ну, нещодавно от у нас приїжджав на кладовище, вперше приїхав міський голова міста Київ Кличко, ну і каже, а що тут в тебе відбувається? Ну, я пояснюю, що це могили невідомих, ніхто не доглядає нічого, ніякого, ну і ми не можемо там нічого робити. Не знаємо, що. Ну і Кличко сказав, що я хочу так, щоб було, як я бачив на кладовищах Сполучених Штатів, невеличкі на могильні хрести стоять, зелена газона травичка. Ну і сходу виділи з бюджету міста Київ на Лук'янівський цвинтар кошти на проведення водогону системи поливи. Все засіяли газонною травою і поставили такі невеличкі, гарні білі обеліски. Ну,
Я сумніваюся, що в нашому міському бюджеті стільки коштів буде, щоб дані роботи провести. Але щось подібне буде. Ну, це те, звісно, що стосується невідомих, а те, що стосується відомих. Чи можна тут залучати, наприклад, їхніх нащадків? Які ні, та хотіли? Звісно, кожна могила, якщо є нащадки, звісно, що самі без відома нащадків ми зачіпати не будемо. І на завершення, скажіть, будь ласка, на кого покладена відповідальність за реалізацію цього проєкту? Ну, поки що на мене. Я дякую, пане Сергію, вам дякую за участь і за роз'яснення, як і що має бути. Дякую ще раз. Ми дякуємо за увагу всім, хто був і учасником нашого етеру, і дивився. Ми спілкувались про те, як старе кладовище на Кам'янецькій буде перетворюватись на меморіальний комплекс. І спілкувались ми із начальником комунального підприємства «Хмельницька міська ритуальна служба» Сергієм Бортником.